І щойно ми отримали гарну новину з Брюсселя. Посли ЄС схвалили надання безвізового режиму для України. Про це у своєму Твітері повідомив Рікард Юзвяк, брюссельський кореспондент Радіо Свободи. Тепер слово за радою ЄС. Орієнтовно засідання заплановане на 11 травня. Якщо й там погодять безвіз, діяти він почне вже з 11 червня.